кемпфайерів, димових шашок і масових бійок у Раді 9-го скликання немає. І здавалося, вона тепер буде продуктивною, а значить нецікавою для середньостатистичного українця. Але ж ні, завдяки інтелектуальним здібностям певних обранців парламент може реально потішити. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні «Вісті UA» поділяться ще такими історіями. Зе-звітування у парламенті не буде. Києва продемонстрував усю свою опозиційну силу. На Майдані та під Офісом Президента знову неспокійно. Цього разу українці вийшли на вулиці через імплементацію Києвом одіозної формули Штайнмайєра. Люди вбачають у ній початок капітуляції та вимагають від голови держави конкретних пояснень, на що погодилась Україна та яка доля чекає на Донбас. Втім, президент, схоже, комунікувати з народом не поспішає. Горизвісна формула Штайнмайєра стала черговим яблуком розбрату для українців. Днями українська сторона у Мінському процесі погодила метод втілення в життя Мінських угод, запропонований ще у 2016-му екс-міністром закордонних справ Німеччини. Коротко, формула Штайнмайєра зводиться до виборів на окупованих територіях за українським законодавством під наглядом ОБСЄ. В разі, коли ОБСЄ визнає вибори вільними, Україна має надати особливий режим місцевого самоврядування тим територіям. Крім того, формула передбачає виведення військ з окупованих територій, контроль України над кордоном та амністію бойовиків. Розмитість та неоднозначність формулювань у документі, власне, і викликала протести. Та й 10 хвилин, які президент Зеленський виділив на брифінг, із цього приводу ясності не внесли. Навіть навпаки. Ми з вами ніколи не підемо про те, щоб проводити вибори, якщо там є військові. Чи стосується це і українських військових, і чи бува не контролюватимуть вибори, переодягнені у народну міліцію російські бойовики, голова держави не відповів, бо дуже поспішав додому. До діток. Мені дуже шкода, я мушу йти. У вас є діти? І у мене теж є. А ще, Володимире Олександровичу, діти є у наших військових, які сьогодні на фронті захищають цілісність і незалежність України. І до тисяч з них тати і мами вже не повернуться. Ніколи. Та й на Донбасі, навіть після обстрілів російськими градами, діти ще залишились. І живуть ці діти, певно, гірше ваших. Втім, вони, мабуть, не такі важливі, тож упустимо це. Тим більше згодом кілька депутатських фракцій фактично знову дали шанс президенту розставити крапки над «і» для суспільства у питанні формули Штайнмайєра. Депутати трьох фракцій – «Голосу», «Європейської солідарності» та «Батьківщини» погодили спільну пропозицію до президента України особисто донести до депутатського корпусу і громадськості свою позицію щодо подальшої деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. На цю пропозицію Володимир Зеленський відреагував у притаманній йому манері. Тобто ніяк. За нього відповів депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко. Звіти президента України перед Верховною Радою відбуваються у формі щорічних чи позачергових послань до Верховної Ради. Не на вимогу частини фракцій, а відповідно до потреби, яку визначає сам президент. А якщо забрати зайве зі слів пана Яременка, то відповідь звучатиме так. А ось воно. Ну і зрештою дивного у цьому нічого нема. Адже Зеленський ще до обрання президентом чітко дав зрозуміти. Я вам нічого не должен. Хочу нагадати вам, що у «Вісті» з'явився свій YouTube-канал, тож бігом підписуйтесь. У 2015 році у Верховній Раді вирішили фінансувати політичні партії з бюджету. Подібна модель діє у багатьох розвинених країнах і покликана зменшити вплив багатіїв на політиків, яким не доведеться виконувати їхню волю за гроші. Можливо, десь держфінансування і справді йде на користь, але в Україні поки вона непомітна. Єдиний позитив – нещодавнє позбавлення бюджетних грошей політсил, які програли вибори. Результати позачергових парламентських виборів були достатньо прогнозовані. Слуги набрали повну більшість і не потребували коаліції. Медведчук, сотовариші теж непогано виступили. Також до Ради прогнозовано пройшли ЄС, Батьківщина і... Святослава Вакарчука. Здивував хіба результат партії «Шарія», яка несподівано відхопила аж 2% голосів і претендувала на держфінансування. Не поспішайте кричати «зрада». Ключове слово – претендувала. Верховна Рада скасувала фінансування партій, які не набрали 5% на виборах. Thank you.
За старим законом, який передбачав фінансування за 2 набраних відсотки, на державні гроші претендували 6 партій. Але всім їм... Ну, лідер радикальної партії Олег Ляшко знайде, як поповнити партійну казну. У Ігора Смешка є впливовий друг і соратник, який дещо знає про заробляння грошей з повітря. Вмість того, щоб користуватися неізвісно чим, пользовались пірамідою, потому что я считаю ее лучше многих лекарств. В Опоблоку, навіть об'єднаного з іншими екс-регіоналами, шансів ніяких. Там діє старе прокляття. Миша, все переписуємо, у тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Подібна історія із Гройсманом. Йому хіба дочекатися місцевих виборів і прориватися у вінницькі мери. А от Шарій може спробувати підлизатися до симпатика. Єсь копійки, дай. Може би тобі дати ще ключ від квартири? Где деньги лежат? Натомість єдине стабільне джерело у партії «Свобода». Відкрий, чоловіче! Кобзаря! Там план! Нічого собі! Якщо у радах попередніх скликань було гаряче, фаєри, димові шашки, масові бійки, то це 9-те скликання наразі якесь спокійніше. Гаряче тут в іншому, більш еротично-сексуальному плані. То депутатка пише інтимне смс просто посеред засідання, то обговорення кандидатури міністра охорони здоров'я плавно перетікає в розмову про анальний секс. То Кива вкладає всю свою опозиційну силу, аби урізноманітнити сірі сесійні будні. А тепер ще й ресторатора Тищенка невідомо куди потягнуло. Американська мрія – то дитяча забавка порівняно з пострадянськими часами. Адже кожен рекетир-дзюдоїст міг стати поважним бізнесменом, політиком чи навіть телеведучим. Власне, дзюдоїст Микола Тищенко став телезіркою, але виглядає як справжній спортсмен. А от спортсменів, як відомо, з красномовством не дуже. Квічко не цицерон. Тищенко, власне, теж не цицерон. Я більше до вас не підійду. Мені ж не 2 роки, завдаєте мені запитання. Так він образився, коли не зміг на запитання журналістки згадати про Іловайську трагедію. Коли до нього підійшли наступного разу, щось знову пішло не так. Хто в нас міністр охорони здоров'я? Довго думали українці, що мав на увазі, коли заговорив про водичку у відповідь на запитання про міністра охорони здоров'я. Або натякнув на користь вологи для організму людського, або ще якесь пояснення може бути. Дебіл. У будь-якому випадку про нашумілу формулу Штайнмаєра розповідав більш охоче та красномовно. Я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не візьмеш, що не береш, все щось не працює. Вони, що ти, чорт, забирай, верзеш? Ну окей, може він про велосипед Україна, а там є насос, який теоретично може не працювати. А як все-таки щодо формули Штайнмаєра? То ви берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете. Ви знаєте, як з нею впоратися? Іншими словами, формула Штайнмаєра – це ніби берете надувну ляльку і не знаєте, як з нею впоратися. Чи там, не знаю, ну, машину. Купуєте машину, ви знаєте, як з нею ось. І тут кілька варіантів. Людину в Трускавці навчили порівнювати складні речі з простими зі свого повсякденного життя. А там машина, насос до неї, що там ще? Вот одна женщина, вот вторая. Можно разобраться? Можно народного депутата, пока еще у нас есть право быть народными депутатами, не толкать меня в спину и не хватать меня за руки? Оця точно не хапатиме за руки і не штовхатиме в спину. Або просто трускавецькі рекомендації переплуталися з попередньою інформацією. Але позиція все ж таки пласка. Він думає над рецептами і тим, аби в сесійному залі пилюки не було. Не до Штайнмаєрів. І тепер головне, щоб після миття рук в унітазі, землеїдства і геніальних промов... Я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом. Таких депутатів не замінили на інших. Ляльководам з грубша все одно.
Дмитро Добкін заходить за колону парламентської зали, після чого таке враження виходить уже не Дмитро Добкін. Це одна з ілюстрацій найдивнішої поведінки депутатів минулого скликання Верховної Ради. Ще Барнава носив Яценюка, Ляшко з Шевченком билися. Зрештою, все це може бути адекватним в порівнянні із рухами, які продемонстрували нові обличчя. Хоча слово «обличчя», мабуть, в цьому контексті не дуже пасує. Одним словом, у парламенті провели майстер-клас з кнопкодавлення самовисуванця. Нарешті стало відомо, яке завдання опозиційної платформи у Верховній Раді. Сьогодні не время мірятися нічим. Сьогодні мірність одна. Ми повинні посмотрети на... Так-так, подивитись на Іллю Киву в парламенті. Навіщо це було показувати на всю країну, складно сказати. Люди побачили те, чого вони не бачили раніше. Звісно, свою поведінку спробував пояснити сам Кива. Щоби не просіжувати свої штани. Просто так. Тільки віриться у це не дуже. Журналісти зазняли, що перед дивною поведінкою депутата він телефонував до якоїсь Юлії. А потім це. Переходимо, закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. І знаючи замашки Киви, в принципі, цілком притаманна для нього поведінка. Та подейкують, що насправді тут не у Юлії справа. Дехто інший спровокував таку реакцію. Я повертаюся з політичної відпустки. Але щоб там не було, однопартійці вже лякаються збудженого Киви. Ну чесно, це еволюція друзів Медведчука. Ківалов таке секс-шоу влаштовував. Кива пішов ще далі. Хоча в інтернетах пишуть, що це лише підтвердження закону 5 рукостискань. Зрештою, тепер нарешті стало зрозуміло, чому Кива, очоливши соціалістів, саме кулак зробив символом партії. А може всі не так все зрозуміли? Ну бо кажуть, що Кива – це лисий з Бразерс, на якого ми заслуговуємо. Ще кажуть, що нормальні депутати так розуміють процедуру голосування, а Кива – настільки Кива, що вважає нормальним кнопкодавити самовисуванця. А насправді він лише тренує один з найпопулярніших рухів Майкла Джексона. Хоча, напевно, історія про Юлію більш правдоподібна. Звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось.